волонтерська організація Ukrainian Patriot. Гуманітарна волонтерська організація. З нами сьогодні Лана Ніколь Найленд. Добрий день. Еван Солодчук. Добрий день. Таня Баран. Добрий день. І Ольга Герман. Всіх вітаю. Ну і, звісно, я Сергій Яригін, як завжди. Ця група... Валерій, трошки зробіть у себе тихіше, тому що буде відлуння. Ця група створилася 28 лютого 2022 року, коли почалася збройна агресія Росії. І створила ініціатором цієї організації була Лана Ніколь Найленд. Просто Лана. Просто Лана. Ладочка. Ну, от. І з самого першого дня вона займається допомогою нам, українцям. Вона насправді канадійка, але була в Україні вже багато років і от розпочала цю ініціативу. Лана, а що вас спонукало розпочати допомагати? Чому ви не поїхали звідси, там, де було дуже небезпечно, коли російські війська стояли від того місця, де ми знаходимося, 10 кілометрів? От чому ви залишилися? Я буду англійською. Так, добре. Добре. I have lived in Ukraine for the last 20 years, so Ukraine is absolutely my home. Я проживала в Україні. Україна для мене це рідний дім. It is actually what is happening in this moment to Ukrainians. For this reason is also happening to me. Те, що стоїться з українцями, те стоїться зі мною, це не просто я окремо від цього. Because this is my home, it was not an opportunity for me. I chose actually. Це був мій вибір залишитися. I needed to do something. Я мала щось зробити для людей, які були тут, в Україні. For whatever reason, either could not or would not leave Для людей, які за певних причин чи обставин не могли поїхати. I have a unique reach, I have a unique connection with the outside world, and у мене дуже багато зв'язків з навколишнім світом, і я хочу їх правильно використати для допомоги Україні. Ви були ініціатором цієї організації. Так. Розкажіть про ваші перші кроки. От що ви зробили з самого початку? Well, I was very scared in the first step, actually. And I went туди, back and forth in my apartment, wondering actually how can I be useful. And I understood actually in these first few days that without having some kind of direction, without knowing where I was going towards, that I could get pulled down in the fear quite easily. And so I decided to do something. Я мала щось зробити. І щось таке стало, це фонд. I put my hand up to anyone who was listening. І намагалася звернутися всіх, хто слухав. Ось моя мрія. І той, хто цікавиться, щоб доєднатися до мене. У мене є певний меседж для вас, яким я хочу поділитися. Давайте щось разом зробимо для допомоги. Сьогодні в вашій організації 5 напрямків роботи. Розповідайте про це. Добре. Є 5 основних напрямків роботи, наші 5 фокусів. Але немає якогось пріоритету, що є важливішим з цих 5. То ми забезпечуємо захист для людей, наших захисників. Це можуть бути волонтери, це можуть бути наші захисники, це можуть бути цивільні. Всіх, це можуть бути плити, бронежилети, радіо, тобто рації. Тобто все, що може їм допомогти робити роботу на фронті. І кожен член частина команди має певний набір для захисту, для допомоги, медичної допомоги. І захисний також для захисту. Ось це.
This is an Це ви виготовляєте? Exactly. Це такий медичний набір для першої невідкладної допомоги. In English it's called an individual first aid kit, or as we know in Ukraine, індивідуальний набор And для in медичної fact, допомоги. one of my jobs outside of war is to sew dance costumes, and so I had Крім того, що вона допомагає на війні, вона також робить шиє набори для національних танців, і тепер вони також шиють навіть ці сумки. І також вони шиють плитоноски і аптечки. And so in addition to, well, not in addition, but actually the аптечки themselves are made in Ukraine. And then we bring in different items, tourniquets, chest seals. І абсолютно різні елементи входять в склад. Bandages, triangular bandages, anything that's going to keep Все, що допоможе при першій допомозі safe at the front line. This, in бути fact, в безпеці на what we call передовій. Це the savior for what is the турнікета golden hour. до шин. That golden hour is 90 minutes from point of injury before an individual can come back to what is called a casualty collection point. Тут дуже важливо, що дуже мало часу у нас є між тим, як людина отримала травму, і її можна доставити до місця безпеки. And at this casualty collection point we have medical professionals who then can take over. На певному місці стабілізаційному пункті є ті, хто людину стабілізували, допоможуть їх, і допоможуть їй, і всі оці засоби допомагають насправді доставити до стабілізаційного пункту, де вже дадуть медичну допомогу. We work with medical equipment, we work with medicines. Крім того, доставляємо різне медичне оснащення, різні ліки, щось привезне, щось куплено в країні. Вони теж хочуть допомагати економіці України, щоб економіка жила. І коли є можливість купувати щось в країні для допомоги і доставки, це робиться в Україні. Це номер 2. Номер 3 – гуманітарна допомога, їжа, все, що родині вистачить десь на місяць, щоб вижити. Теплий одяг, засоби гігієни. Все, що потрібно буде для виживання на передовій. І це, звісно, не просте місце, де нашим захисникам доводиться виживати. Наступний напрям – це допомога з емоційними травмами, посттравматичний шок, стрес. Тобто у мене є знання, навички в допомозі. Якщо в душі погано, то і тіло не може рухатись вперед. Люди усюди, незалежно не тільки, звісно, на передовій, як наші захисники, але всі, де б вони не були, переживають певні травми. І наперед, на майбутньому. Нам треба піклуватися про наше тіло, звісно, зберігати його, але також наш розум, наш емоційний стан. І тільки таким способом Україна буде перемагати не тільки над агресором, а взагалі рухатись вперед до майбутнього. І п'ята частина – це будувати. Ми, звісно, піклуємося про наше тіло, душу, але й лікарні, школи, реабілітаційні центри. Ми ще не можемо сказати, що повністю пророблюємо ту роботу, яку хотілося б, але ми рухаємося в тому напрямку. 5 напрямків. 3 напрямки у вас, ті, які потрібні зараз, і 2 напрямки, насправді, які будуть потрібні, на жаль, ще багато часу після перемоги. От є певні ресурси у вас, вони не безкінечні. Як ви плануєте от між тими напрямками, які потрібні будуть завтра, і ті, які є сьогодні? Actually, the decision is, in some cases, because we are dealing with situations that change, in some cases, ми постійно маємо стосунок з ситуаціями, які змінюються від дня до дня, кожну годину. Навіть сьогодні от ми побачили, що були бомбардування. Ми говорили про те, що це постійні атаки на Київ. І вони були вночі, а тепер бац, посеред дня. Ми маємо бути гнучкі і пристосовуватися до ситуації. Тому сьогодні, можливо, сьогодні наш фокус – те, щоб захисники, оснащення
perhaps it is ensuring again that our communities along the front are the most taken care of. І через тиждень, через день це може бути, можливо, піклування про тих, хто на передовій, люди, ком'юніті, які там знаходяться, щоб вони отримали потрібну допомогу. But actually at this moment as well, we are in the process of putting together, and in fact, very within the next day or so, it should be launched within Kyiv. Ми працюємо над новою програмою, вона буквально в межах дня буде запущена в Києві, тобто посттравматичний стрес, шок, і як з ним працювати. PTSD and psychological assistance. Посттравматичний шок і психологічна допомога. Sorry. The program itself is done in combination in partnership with a group of Програма psychologists. робиться з групою психологів, які мають багато досвіду. And it will go through, in fact, the governmental organization. І це буде йти через громадську організацію дії, через дії. The full length, the full breadth of Ukraine. І вона досягне дуже широкої аудиторії, по всій Україні діятиме. Питання. Це через ту дію, яка є нашим державним проєктом, чи це інша дія? It's a project that will assist and support anyone who is facing psychological trauma, whether they are on the front, whether they are in Ukraine, and it absolutely is something that will. Це програма, яка буде допомагати тим, хто вони людям, які знаходяться на фронті. Я зараз на фронті, незалежно це до всіх в Україні, хто потребує цієї допомоги. It will continue become more deep in terms of its meaning and. І з часом вона буде все глибше і глибше сягати в плані свого значення. We will continue to understand actually what the actual, what the specific problems of щоб зрозуміти глибше, з якими конкретно проблемами стикалися люди. Whether they are soldiers, whether they are захисники, children who have або діти, faced extreme psychological trauma, можливо, стикнулися з сильною психологічною whether they травмою. are people who have left their homes along the front and now або люди, які мали полишити свої домівки themselves близько new до homes лінії somewhere фронту. in the country. I think he was wondering about this DIA. It's like one of the tools which people use to ask for help or let's say apply for things. So he was wondering if that project you are just talking about is a part of that DIA. Yes. Так, це частина того додатку. Так. Зараз ми зупинимося з вами, Давайте. потім повернемося. Насправді, сьогодні зібралися в цій організації, ті, хто тут присутні, це люди, які пов'язані з українською діаспорою. Тобто люди, якщо Лана приїхала сюди до початку повномасштабної війни, намагалися створити свій бізнес, якому заважала пандемія, потім початок війни. І сьогодні вона використовує ті ресурси для, наприклад, виготовлення ось таких аптечок. То Еван приїхав вже після початку повномасштабного вторгнення. А що вас спонукало приїхати сюди? He's wondering about your motivation to come here to Ukraine. Like Lana was here for quite a while, but you came just after the full-scale invasion. So just share a bit about your motivation. Excuse me. So I have Ukrainian heritage. У мене є українське Live in коріння, Australia. походження, хоча я живу в Австралії. I've been following what's been going on Я in слідкував Ukraine за цим, since що 2014. відбувається в Україні з 2014 When вибачте the року. full-scale invasion broke out, Коли почалось повномасштабне вторгнення, it sort of, I was very engaged with it from back in я Australia and ще більше following it as був much as в це I could. вплетений, я це дуже And it мене just come at a чіпляло. point in my life where I realised I needed to be here and І help прийшов момент в this моєму житті, коли country зрозумів, що in я any маю way I бути could. тут, що я маю тут знаходитися, бути в Україні. I also understand that there is very long-reaching implications of what happens here in this country and how І this також conflict ends. я розумію, що я багато з чим далі сягатиме моя допомога. Це не просто зараз, And а it's ще very important пізніше. that the world is here to help. І дуже важливо, що весь світ тут допомагати, аби допомагати. Ми з Еваном розмовляли перед ефіром, і він сказав, що насправді він приїхав сюди тому, що він хоче жити в Україні. В вільній Україні, яка переможе цей рашизм, і він не бачить кращої країни для звичайного життя, для того, щоб щось робити, працювати, допомагати іншим. Так це чи ні? So you were just talking just right before we have
we have this show, and you shared that you would like to live in Ukraine. That this is the country of free people, and that's where you see yourself continuing your way, your life. So, is it really true? Like, can you maybe elaborate a bit more on like why Ukraine, maybe, and like how you feel about that future that you want to build here? When I'm here, I feel like I'm at home. Коли я тут, я почуваюся, ніби я вдома. The people, the culture, the Люди, atmosphere, культура, everything атмосфера. just really suits me, and Воно дуже мені it's підходить. very inspiring to Дуже надихає. see this country in the middle of a horrible invasion, І йому боляче being so бачити, strong and resilient. йому приємно бачити, наскільки сильна Україна навіть посеред цього лиха, цього вторгнення, з яким ми стикаємося. It's really a privilege to be here and be involved. Це просто, with that. це привілей для нього тут знаходитися. Дякую. Тетяно, я знаю, що ви розмовляєте трошки українською. Так. Давайте ми їй передамо мікрофон. Будь ласка. Так. Тільки мікрофон ближче. От так, чудово буде. Добре. А чому ви тут? От насправді ви з Канади. Так, з Канади. Чудова країна, чудові умови життя, чудове відношення держави до людей. І ви приїхали в Україну допомагати. Чому? Українська так чуть-чуть, а може half на пів. Ми впораємося, я в вас вірю. Супер. Дякую. Скромняга. Я діаспора з України. Народилася в Канаді, але баба і дідуся, вони приїхали до Канади після війни, Друга війна. І вдома ми завжди говорили по-українському, так, культуру і все було по-українському. Так що я завжди кажу, що я народилася в Канаді, але душа і коріння тут у Україні. То, а рік тому Лана і я, ми знали Один одного в Канаді. в Канаді, так що коли вона починала Український Патріот, ми говорили, і зовсім так, я була на літак і приїхала, і хотіла, щоб тут бути за людьми тут в Україні, за Україну, щоб я можу допомагати, що я можу тут робити. І коли я йду назад до Канаді, що я можу говорити, що я тут бачу, що тут є, і що люди ще не забули, що тут стається, і що люди, і що Україна потрібно у світі, щоб не... Ну, тобто, ви намагаєтесь розповісти тим, хто в інших країнах, в Канаді, в частності, про те, що відбувається тут. Які є потреби, і які актуальні потреби саме на зараз. Правильно зрозумів? Ну, я думаю, так. От я хотів би сказати, що насправді, незважаючи на те, що штаб-квартира організації знаходиться в Києві, дуже часто вони виїжджають майже на лінію фронту, тобто до росіян залишається там біля 20 кілометрів, і вони допомагають тим людям, які знаходяться під обстрілами, в зруйнованих містах і селах. Привозять їм те, що їм зараз потрібно. Ольга у нас ще не представлена, але вона з Ізюму. І ми трошки в кінці поговоримо саме про Ізюм, і ми з нею познайомилися заочно з приводу Ізюму. Далі буде. От ви приїжджаєте в Канаду, розповідаєте те, що тут відбувається. Наскільки люди усвідомлюють той жах, який відбувається тут? Is the question clear? Do people fully understand the scale of this horror when you tell them about your visits here? Я думаю, що багато людей знають, але вони бачать, що на телевізорі, на медіа, але дуже
important. Важливо. Важливо, дякую. Що люди, так як я, що тут була, можу розказати, що я бачила. І це так, очі, вони так і Здивовуються. так, що вони знали English. Англійською. По-англійському буду, так. Давайте я передам. When I go home and speak to Коли я їду people, додому, їжджу додому і розмовляю з людьми там, it is different for them to realize or understand what is actually happening when it comes from somebody who has been here and has у них зовсім інше lived сприйняття, here for a бо certain вони period of чують це від людини, time яка and тут has жила, тут seen, знаходилась, працювала, the допомагала, variations of бачила, different areas бачила and різні the people that регіони, we've, спілкувалась connected з людьми, з with якими ми and delivering були в aid. контакті, When they до яких hear these, доставляли допомогу. Stories І of чули somebody ці who's історії been here, it з власних changes their досвіду, perspective, it kind of власного opens досвіду. their eyes and their І minds це a ніби little bit відкриває more їхні compared to їхні what очі на те, they що see реально on відбувається, on порівняно з тим, що вони, можливо, media можуть побачити по outlets. телевізору чи That десь it's у медіа. very, very important that when I return to Canada, Тому для неї дуже важливо, that I коли я continue to share the повертаюся story of what is happening в Канаду, що я ділюся цією and історією, how we can continue to і як ми help можемо and продовжувати to допомагати, continue to support продовжувати допомагати, Ukraine during this підтримувати time and Україну в цей for непростий our час future. і в майбутньому. Волонтерський рух в Україні – це саме горизонтальний рух. От те, що ви сказали, що те, що вони бачать в медіа, і те, що ви їм розповідаєте, абсолютно по-різному сприймається. Коли, ну, от, по собі знаю, коли ти дивишся щось з екрану телевізора, ти сприймаєш це як щось, те, що знаходиться дуже далеко. Коли ти розмовляєш з людиною, яка була на Сході, бачила ці своїми очима, бачила зруйновані будинки, ті сім'ї, які переховуються в підвалах місяцями, і в них немає води, немає нічого, а кругом вибухи. Це дійсно набагато краще впливає. І на ваш погляд, ось ці горизонтальні зв'язки з вашими співвітчизниками, з канадійцями, наскільки вони краще працюють, ніж через медіа? Is the question clear? He totally agreed with you that like when it's in person, when it's just from a person who really saw and helped, it's just a totally different opinion. But how do you see this really working? Like, in what ways do you think like it's more effective in terms of like from person to person, like from again your experience rather than through media? I think it's very important for those of us who have been on the ground here to continue to share our stories back in Це важливо для тих, Canada. хто тут саме тут знаходився і допомагали, щоб продовжували ділитися цими історіями. Yes, not just being in certain areas, but Не просто, що були в for певних us who регіонах, do travel але to the ті, хто front подорожують areas до and передової, what we see, what we те, що ми experience, бачимо, how що we ми live and відчуваємо, how як ми people живемо, live, як люди там живуть, is зокрема. important for us, for it to be transferred over Це важливо, якби to передавати Canada. людям в Канаді. this way. More support will Саме come таким and способом більше they will have допомоги прийде. a more need to start Буде більше giving потреби again усвідомлення, or supporting віддавати, again підтримувати. in where it's needed. So Саме там, де це найбільше потребують. it's very easy for those who are not connected to close their eyes and have Простіше для тих, хто blinders ніяк не on. пов'язані з цим, просто And to закрити cut на it це off. очі і відсторонитися від But того. when I'm able to go back and to Але коли share what is я матиму happening, змогу поїхати і that поділитися все, що their minds are з цим, opened що again, сталося, that they continue to support and це continue to мотивуватиме share їх what продовжувати підтримувати і or how we ділитися can тим, continue що to support відбувається. Ukraine in various Або factors. дізнаються, як Україну в різних способах підтримувати з різних факторів. Еван, до вас. Ви приїхали в країну, в якій йде війна. Ви усвідомлювали, що тут буде непросто. Що вас здивувало, коли ви приїхали? So you came to the country which is at war, and maybe you had certain expectations, but maybe you can share something that surprised you here, impressed you at some level.
Well, one of the big, I guess, anxieties I had about coming to Ukraine wasn't so much the safety of the war and that. It Те, що was мене тривожило, не було пов'язано саме з безпекою whether на I війні. actually feel a place here helping and whether Чи буду я дійсно my тут help would be корисний, wanted. чи моя допомога буде потрібна тут. It became very apparent to me very quickly І це для мене how дуже appreciative швидко стало Ukrainian очевидно, people are наскільки just люди for вдячні, being in які the вони country, цінують, for що я wanting to просто help взяв and так, wanting to be приїхав here в to support. Україну, And підтримувати, it really допомагати. stood out to me. Like even at the train station in Poland, coming here, I was meeting Ukrainian people. Навіть в Польщі, коли він їхав сюди, він зустрічав з українцями, розповідав про те, що він робить, як допомагає. It really made me feel like I'd made the right decision, and that was where I реакція на цю допомогу дійсно переконала, що він зробив правильне рішення, приїхавши сюди. А що здивувало? What surprised you, startled you? Що було неочікуваним? What was Good or bad? unexpected? Good or bad? I'm not sure. Не впевнений It's a навіть. difficult question. Це не просте питання. The hospitality of people at the front Гостинність людей навіть на передовій incredibly surprising. була дуже Going to these communities where people неочікувана. are struggling to get access to food. Бо ці люди не мають нормального доступу and до продуктів харчування. There's just always so much give. І завжди є ще що давати. Вони і після того, як ми роздаємо допомогу, вони завжди запрошують, розказують, пригощають чимось, розказують, як вони це пережили. It's really special because they're giving you what they don't have, and they're just trying to say thanks in the best way they can. І вони намагаються дякувати усіма способами, якими можуть. Це дуже щиро відбувається. And actually, if I можна? Ну, звісно. One of the things that's extremely important, and I will say almost unique які дуже about сильно Ukrainian Patriot, важливі and this для connects українського with what патріота Evan і is пов'язано з тим, що speaking Еван about, щойно казав. is that we are not a logistics company, and in Ми не fact, I логістична share this компанія. with our team, whether I'm on the run with them or not. Тобто, якщо навіть я не їду з ними в поїздку, from our warehouse. чи я просто знаходжуся на складі тут в Києві, We're not a logistics company. ми не We're просто not логістична a компанія, delivery ми не просто What компанія we do доставки. is so much more important. То, що ми робимо набагато Yes. важливіше. We have bags. Так, ми маємо bags of набори, products, food харчові products, набори, of hygiene. гігієнічні набори, We have IFACs. також є But такі actually, аптечки. what we do is so much more important. Але що ми робимо набагато We важливіше. bring from all corners of the world З усіх куточків світу light, ми приносимо світло, love, любов, hope, надію and connection і зв'язок to those who have either lost it or don't для know тих, хто where to look for чи it. то загубив його, чи шукає, чи And so очікує, що це It's прийде. not just about passing along a food bag Це не or просто hygiene віддати kit сумку or a box of clothing. або там Actually, трохи якогось одягу, it's коробку. connecting with those along Це the front якийсь who have had зв'язок, the most якийсь tragic коннекшн experience. Whether that's з людьми a в цій babushka спільноті. who has no family to look after her. Або, наприклад, є whether бабуся, у that's якої a немає людей, soldier які про неї who піклуються, has або had 2 weeks along the front and has lost захисник, який вже там 2 тижні на фронті і the все biggest part of hope втратив, for надію, whatever reason, whether it's because яка б не he's була на то tired, причина, or whether it's actually a child who Або comes to це one of our dance therapy дитина, classes яка приходить на наші класи з танцювальної терапії, to refine, to щоб relocate знову this знайти connection with цей normal зв'язок life. з чимось нормальним, з Good чимось life. таким людським, хорошим. Yeah, I guess on the question of unexpected was І знову ж таки, повертаючись до неочікуваності, you actually get with the people that я вражаю цей зв'язок, який він отримує з людьми, яким допомагає. It's very real and it feels very, very important. Він дуже реальний, він дуже такий свідомий і дуже важливий. Дійсно, що мені імпонує в тому, чим ви займаєтесь, це те, що це дійсно весь світ. Тобто дуже багато волонтерів з різних куточків цього світу, вони допомагають Україні. Вони допомагають щиро. Вони роблять те ж саме, що робили ми тут в Києві на початку війни. Тобто ми дійсно весь світ нормальний, цивілізований, він однаковий. В нього схожі цінності, схожа мораль. І допомога один одному – це норма в цивілізованому світі. І от я щиро радий, що це дійсно виявилося саме так. Те, що люди допомагають не тому, що вони мають з цього якийсь зиск, а тому, що вони інакше не можуть.
І от для мене це дуже важливо, тому що той напрям, в якому рухається Україна, от в Європу, в цивілізований світ, він, оці цінності там такі ж самі, як і у нас. І ми згадуємо 2004 рік помаранчеву революцію, 13-14 рік, початок війни. Ми дійсно от слідували тим цінностям, які притаманні, як виявилося, всьому світу. Ну, напевно, приклад дітям. Так, саме. He was saying that like he's really deeply impressed by like what you guys are doing, because this is something we would do when the invasion started in 2014 and when the full-scale invasion specifically started. But we are from here, but you represent all this kind of global worldly values of the importance of helping one another, and these are values that Ukrainians themselves have been protecting during the Orange Revolution, or the Revolution of Dignity, the Euromaidan Revolution. І ваше питання? А це було не питання, це просто я сказав те, що So it wasn't actually a question. He was just expressing his how amazed he is, how inspired he is, but what you are doing, because what we are doing. Yeah, what we are doing. Тобто, Together we'll stand. Yes. а що для вас було неочікуваним в цій ситуації? Ну, тобто, ви вже доволі довго були в Україні до початку війни. Почалася війна. Що для вас було відкриттям? I have lived in Ukraine for a very long time. Я жила в Україні дуже довгий час. I can say that my life here has not been like Можу сказати, typical що моє foreigner. життя тут не було так When I для стандартно буває для іноземців, I які сюди lived приїздять. in общежитие. Певний час я жила в Which гуртожитку, I shared with 20 people. We shared де ділилася з цим kitchen, 20 toilet, людьми від кухні до туалету, до And so душу. I got to understand actually what it is to Я live зрозуміла, like a що це Ukrainian означає, як жити як українець. Easy times. В непрості, можливі часи. And I worked with Я жила і працювала an organization that was в funded by the організації, state. So everything Funded by the state. яку фінансувала Штати? Ні. Країна. Україна. And so my role actually as a Ukrainian employee or Тобто employee of моя роль, яка для людини, яка працює в Україні, in a box, в рамки. тобто поставленої в рамки. I could not move so much. Я не могла багато рухатися But actually as з I тих рамок. became comfortable to understand Але коли вже я якось прилаштувалася і побачила, яким життя є в Україні, культура яка. how not just Ukrainians, but actually we now as Ukrainians. Не тільки як українці, а тепер ми як українці, українці душею, не тільки кров'ю. Як ми думаємо, мислимо. Why what we think actually is important. How we think and why what we think is important. Як ми думаємо і чому те, що ми думаємо, є важливим. And so in this moment in February it was an easy decision to start this organization because I recognize actually that Просто рішення what's happening почати here in Ukraine організацію is таку not just розпочати. important for Ukrainians. Це не просто важливо для українців. What is happening here is Те, що important відбувається for the тут, world. це важливо для всього світу. The people in this country are fighting for yes values. Люди в цьому For freedom, for security. За безпеку, за незалежність, за свободу борються в Україні. Ми боремося за майбутнє, за світле майбутнє. І волонтери з Канади, з Бразилії, з Франції, з Америки, це не важливо, коли звідки приїздять. Повертаючись до вашого питання, This idea of us working together for something that is important ця is ідея, not surprising. нічого немає дивного в цій ідеї, що ми збираємося разом з всім світом працювати для того, що є важливим. What is surprising is how actually strong we can be as human beings. Що дивує мене, це те, що наскільки сильними ми можемо бути як люди просто. When we know what the goal is. Коли ми знаємо, яка є наша мета, до чого ми The goal рухаємося. is something that is so насичена, that is so saturated with така сильна, дуже важлива, містка ціль. Goodness and value. Загальні цінності, добро. And it doesn't matter how difficult the task is. Неважливо, яким складним є наше завдання. Ой, наскільки ми втомилися. We work until the very end of that Ми працюємо до task самого кінця, до результату. or that goal.
до цієї цілі. And these tasks and goals can be over a day. І ці цілі можуть бути на день або на тиждень. For the entirety of what will become this war. Або скільки б не тривала ця жахлива війна. Рано чи пізно ми переможемо. Я впевнений в цьому на 100%. І я думаю, що це буде доволі скоро, тому що те, що відбувається в світі, той рівень допомоги, який отримує Україна зі всього світу, він неймовірний. І сьогодні те, що ми зупинили росіян під Києвом, коли ще не було цієї допомоги, те, що ми їх вигнали з Харківщини, з Херсонщини майже, з багатьох місць, це було зроблено, коли не було ще цієї допомоги. Це зробили ми. Зараз буде набагато простіше. І я сподіваюся, що дуже скоро ми переможемо. Але поки існує Росія в тому стані, в якому вона існує, Україна завжди буде під небезпекою. Це буде... Вони не заспокоюються, вони хворі. Їхні цінності – це... Ну, я навіть не знаю, які в них цінності. Поклоніння царю, якомусь навіщось, а не людина. Цінність для них. На вашу думку, що потрібно зробити в світі для того, щоб після перемоги України ніколи, ніде не повторилося те, що відбувається сьогодні тут? I don't think that actually this question can be answered so simply. Я думаю, що так просто можна відповісти на це питання. And history demonstrates actually Історія that we come back показує, to these що kinds of questions ми again повертаємося до and подібних again запитань and знову і again. знову. And actually I don't think that this has to do with Я не думаю, the що current це occupiers пов'язано з конкретними other ситуаціями цих organization окупантів or country або that may want організацією, або to країною, invade Ukraine. яка вторглася. What actually it has to do with is the people who are in this country. Це стосується більше тих And людей, які в цій That they країні. must understand Вони мають that their зрозуміти, future, що їх that their майбутнє, freedom, that їхня their свобода, independence їхня is незалежність, worth fighting for, вона варта того, щоб it's за неї worth боротися defending, і and it is захищати, worth investing in. і щоб Not just in вкладатися в terms of неї. finance, Це не про гроші but лише in terms йдеться, of energy. але енергії, And сил, наснаги. this foundation is being set. І оцей фундамент, він будується наразі, просто зараз. What's happening now, whether we like it or not, actually, Те, що відбувається, has needed to подобається happen нам чи ні, for a very long time. воно мало статися вже давно. What's happening is that Ukraine is shedding a skin that no longer Україна ніби serves it, that is шкіру no себе longer скидає, те, що to the country. шкіру того, що їй більше не потрібно, чи And what що не will є її. emerge is a country that is so much better because of І it. вийти з цього Yes. країни, яка набагато краще There will have і been сильніше. losses and there will have Звісно, been будуть tragedies. втрати, будуть трагедії But якісь. actually it is like the phoenix rising from Це the ніби ashes фенікс, який повертається з become попелу. of this country is like Те, що ця країна, це просто квіточка. І це питання до всіх, насправді. So this is a common question. So he said that he is a believer that this war is going to end soon. Maybe this is something that gives him hope, and that's what I would personally relate to 100%. But he was wondering, like in your opinion, what needs to be done to prevent it in the future. So because as long as Russia exists as I don't know what this is, as the country or whatever this is, in this state, Ukraine will be under threat, and generally the whole world will be under threat of this situation repeating itself, which hopefully it won't. But what do you think needs to be done to prevent this, to ensure this never happens again? Еван, почнемо. I mean, my personal opinion is that На мою this особисту думку, war, Russia doesn't exist the way it exists now. I don't think that the current Росія regime вже наразі не існує в stays under тому power, стані, якому вона була and до I цього. think the Russian Federation itself will start to І я вірю, implode що with its own civil unrest. вона, почнуться якісь громадські рухи, вона зсередини починає руйнуватися. So I think Ukrainian victory in and of itself will hopefully answer that question. І сама перемога України дасть відповідь на те запитання. Що має бути для цього зроблено найближчими? Тепер до вас.
In Ukrainian, maybe? You can? Ні, напевно, англійською простіше буде. Maybe in Ukrainian. I think very similar Я погоджуюсь to з Еваном. what Lana and Evan have Ilana. both have said. I feel like this will just make Ukraine a stronger country. Я певна, що все, що відбувається, зробить Україну сильнішою країною. Ми бачимо, як люди разом працюють. The richness and support. Це багатство допомоги серед людей, від We're just людей. going to come out stronger. І в результаті ми будемо ще сильніші від цього. Ну, можливо, це і відповідь на те, як ми будемо протистояти цій загрозі. Наталі. Ми будемо сильніші, і нас просто будуть боятися чіпати. So we will be stronger and no one will be able to. No one will mess with us. Absolutely. Так, друзі, насправді це було фінальне питання до наших гостей. Я обіцяв ще з Олею, але час у нас не дозволяє. Оля з Ізюму. І у нас є спільний проєкт, спільне бажання зробити щось в Ізюмі. І я запрошую Ольгу на наступну нашу програму, коли вона буде в Києві. І ми з нею поговоримо окремо про цей проєкт, тому що він доволі великий міський. І про нього можна говорити доволі довго. Дякую. Насправді хочу подякувати нашим гостям за те, що вони роблять, за те, що вони допомагають нашим людям пережити те, що відбувається навколо нас, за те, що вони допомагають біженцям, людям, які живуть в зруйнованих містах, нашим захисникам, тим, чим вони можуть, аптечками, плітоносками, плітами, всім чим завгодно. Хочу подякувати тим людям, які допомагають членам організації це робити. Тому що це дійсно з цього світу надходять якісь ресурси. І вони є провідниками цих ресурсів, які доносять їх до наших українців, що потребують допомоги. Ми не торкнулися питання, як вони обирають тих, кому вони допомагають. Насправді мені дуже сподобалося, що вони, по-перше, намагаються переконатися, що людям потрібна допомога. І саме завдяки цьому вони уникають зловживань. На жаль, є ті, хто зловживають допомогою, яка надається українцям. За це їм велике дякую. І, на жаль, ми повинні закінчувати нашу програму. А можна одне слово ще сказати? Так, можна. Я хотіла б сказати, що я дуже щаслива бути частиною українського патріота, бо це дійсно, як ви казали, допомагає бачити, допомога йде від українців, і допомога йде навколо. І, як то кажуть, ми разом вистоїмо. І разом це не тільки українці, а й весь світ. І це дуже надихає бачити, як дійсно, подорожуючи, всі вони не просто приносять цю сумку з допомогою, вони хочуть дізнатися про людей, що вони пережили, через що вони пройшли, підтримати їх. Це може бути просто потримати за руку. І я часом помічаю, що навіть я не встигаю перекладати, але вони одного розуміють на якомусь більш глибокому рівні, і навіть мова не завжди є якби основним фактором. І я дуже рада, що після 6 місяців окупації, про які я, можливо, якось ще розкажу, я можу допомагати, можу рухатися. У нас дуже багато напрямків, і ця допомога дійсно не просто якісь продуктові набори, це допомога на різних рівнях, і мені здається, вона і має бути така комплексна, така багата. Ми зараз робимо танцювальну терапію для дітей, про яку Лана також згадала. І це насправді вона як танцівниця і взагалі як людина, вона намагається кожному в організації дати можливо допомагати і допомагати ще й у спосіб, який надихає людину більше допомагати і зробити це від серця. І бачачи, вона дає кожному, Таня, вона медсестра, і тому проводимо якісь тренінги для наших захисників. Еван також дуже любить спілкуватися, тому пізнавати своє коріння. Він також отримує цю допомогу. Я дуже люблю танець, Лана мене дуже розуміє, і тому ми зараз проводимо танцювальні класи, які не просто, як вона сказала, ми забуваємо про те, що відбувається. Ні, ми просто згадуємо, до чого ми йдемо, ми танцюємо до нашої перемоги, ми танцюємо тільки під українську музику, яка сильна, яка сповнена вже цією перемогою і яка розказує, як ми до неї йдемо. Тому, мені здається,
Як ми всі говоримо, для того, щоб бути українським патріотом, не обов'язково бути саме українцем. Це щось таке поза національністю, поза якимись обмеженнями. Погоджуюсь. Насправді, світ став занадто малим для того, щоб говорити, що я тієї чи іншої національності. Ми люди світу. І, як виявилося, весь світ, ну, по-перше, на нашій долоні, в смартфоні, будь-де ми в будь-який момент можемо зв'язатися з будь-яким куточком світу. І це нас зближує. Це збирає людей з одними і тими ж цінностями, і вони співпрацюють, вони роблять цей світ кращим. Я абсолютно з вами погоджуюся. Насправді я не давав слова пані Ользі. Чому? Тому що в нас ще буде програма, в якій ми поговоримо і про Ukrainian Patriot з нею, і про Ізюм, про її півроку, який вона була в окупації. Це дійсно, ну, це жахливий досвід, але вона молодець, вона з нього вийшла людиною, яка зараз живе нормальним життям. Багатьом це не вдалося. Тому, друзі, я сподіваюся, що Лана ще до нас прийде з волонтерами і розкаже про свої напрямки більш детально. Добре. Я сподіваюся, що Еван до нас прийде і розповість You guys come again. He wants to see and know more about you and your motivation. Про свої нові враження About your new і impressions. поділиться тими враженнями, які є на його батьківщині. And maybe impressions of people. Я впевнений, що Тетяна до нас ще прийде, і ми з нею поговоримо Танечка is coming про те, що от як живе українська діаспора в Канаді. to tell us a bit more about. Це дійсно важливо, тому що ми не знаємо. Because we don't know enough. Україна тільки починає інтегруватися в великий світ. Ukraine only starts integrating І in українці тільки починають дізнаватися, а що таке світ. and Ukrainians only get Його to know плюси, what the real мінуси, world підводні каміння. Тому що в кожній країні вони свої. І ми про це все будемо розмовляти. Тому, друзі, запрошую вас ще приходити до is. нас. So this is an invite for another. Ми узгодимо цю можливість і розповідати дійсно, що таке світ для українців і що таке, яка вона Україна для світу. Дякую вам за те, що ви робите. Дякую вам за те, що ви прийшли до нас в гості і розповіли про те, що ви робите. Thank you for coming and sharing what you do. Дякую нашим глядачам, що були з нами. І не примикайтеся, з нами завжди цікаво. До зустрічі, друзі. Слава Україні! Героям слава! Слава.